Припинок. Криштафовича. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон Вулька. Автобус рухається по маршруту номер 35. Припинок. Мікрорайон Вулька. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Вульковская. Припинок. Вульковская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Рабиновая. Припинок. Рабиновая. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Припинок. Машинобудівничий завод. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Завод Цветотрон. Припинок. Завод Цветотрон. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Центральная. Припинок. Центральная. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Луцкая. Припинок. Луцкая. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Ринок Лагуна. Автобус рухається по маршруту номер 35. Припинок. Ринок Лагуна. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Припинок. Ковальова. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Пугачова. Припинок. Пугачова. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Заречний. Припинок. Заречний. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Гузнянская. Припинок. Гузнянская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Крушинская. Припинок. Крушинская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Партизанский проспект. Припинок. Партизанский проспект. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Ганьдовий центр Усход. Припинок. Ганьдовий центр Усход. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Пожарное депо. Припинок. Пожарное депо. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Автошкола. Припинок. Автошкола. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Рамбыттехніка. Припинок. Рамбыттехніка. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Панчошний комбінат. Припинок. Панчошний комбінат. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Дивани Бреста. Припинок. Дивани Бреста. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Київська. Припинок. Київська. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Березовка. Припинок. Березовка. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Радужная. Припинок. Радужная. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Новосельская. Припинок. Новосельская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Червоногвардейская. Припинок. Червоногвардейская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Рестаблаутотранс.
Припинок. Рыст абл аутотранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Изыменное. Припинок. Изыменное. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Санта-Бремар. Концовий припинок. Подрихтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться през передние двери. Припинок. Санта-Бремар. Концовий припинок.